Мені 26 років, звати мене Владислав. Я пішов в армію. Мені було тоді без різниці, куди я йду. Просто в мене 20 років було, ми повинні були на срочну службу забрати. Мені сказали, краще на контракт іди, там буде краще. Я пішов, попав в артилеристи випадково, бо був спочатку ремонтником, авторемонтником, навчався на нього, а прийшов і став артилеристом. І мені це сподобалось. Вже шостий рік, сьомий пішов, як я артилерист. І виконую гарне бойове завдання. Ви готувалися до цієї війни? Готувалися постійно, так. Скажи, будь ласка, як зараз, наскільки зараз активно ви працюєте, наскільки зараз успішно знищуєте ворогів, яка ситуація тут взагалі? Зараз багато ворогів знищуємо за допомогою цієї старенької системи. Вона в перші дні себе дуже гарно відрекомендувала. Хоч вона і старенька, точність в неї не гарна дуже, в неї дуже великий розброс, але завдяки нашим коректувальникам з розвідки, аеророзвідки, ми завдаємо ворогу дуже значних потерь. Ми ж тільки що були, працювали. Які цілі саме вражаєш? Чи багато особисто ти там вразив? Ми вражаємо піхоту противника, техніку противника, артилерію. У нас просто дальність не... Ну, певну артилерію ми достаємо. Міномети, Д-30 їх ми достаємо. Техніка, танки, БМП, піхота. Особисто твій розрахунок багато знищив вже? Да, в перші дні сразу артилерію накрили, Д-30, там дивізіон стояв, потім танка, БМП, ну і таке по мілочі, вже не завжди просто видно, що там горить. Бачимо, щось горить, о, круто. І всі пари навчилися, ну я, росіяни навчилися, ми їх так доставали в перші дні, що вони брали кольоса, підпалювали. І щоб ми одних відстали. На яких системах ти працюєш? Чи це лише ця гармата? Так, я працював на цій системі Д-20, старенька, і була в нас трофейна 100Б, ми теж брали і на ній працював ще. Наскільки от зараз же ж, у них була перевага в артилерії, кацапів, да? Була перевага в артилерії. Як зараз? Чи відчутна ця перевага? Чи урівнялися сили? Чи ми переважаємо? Зараз трішки легше стало. Не була перевага во всьому, була в них перевага. В техніці, в цих дронах їхніх теж була в них перевага. Вони були дуже, перші дні були дуже тяжкі. Зараз так, воно все урівнялося, і ми наносимо гарний удар завдяки цьому. Навіть так сказати, ми кращі, бо ми вже навчені, так же саме, як наша піхота, вона навчена наступати і захищати. То зараз перевага є. Піхоту ви активно підтримуєте? Піхота, звісно, ми її активно підтримуємо. Це наше завдання, нам тільки її підтримувати і потрібно. Західна зброя справляється, то точково знищує склади, боєприпаси. Чи відчувається той снарядний голод у ворога? Та, чи відчувається, що менше прилітати? Звісно, в перші дні вони не шкодували снарядів. Вони так же само по Миколаєву не шкодували снарядів. Зараз вони вже шкодують, вони вже вибирають, вони навіть коли поля обстрілюють, коли нас не можуть засікти, вони наносять точні удари просто в поля. То вони туди вже кидають не так, як раніше, там 10, а один туди, один туди, один туди. Що наша западна зброя, ці хімерси, навіть 77-ми, хто там арчери ці, наносять гарний удар. Ти б хотів би попрацювати на таких системах? Звісно, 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 було б не... Я думаю, скоро попрацюємо. З певним часом ми перейдемо на натовську техніку.